Відмовитися від порожніх обіцянок та відвертого піару закликають кандидатів перед виборами. У парламентському комітеті з питань соцполітики розробили з цього приводу меморандум і пропонують усім учасникам перегонів у буквальному сенсі підписатися під своїми словами. Пропоную і вимагаю від усіх кандидатів і політичних партій підписати соціальний меморандум. Зобов'язання перед простими людьми, що на першому засіданні Верховної Ради України ми проголосуємо три речі. Перше – збільшення мінімальної пенсії мінімум до 5 тисяч гривень. Друге – збільшення мінімальної зарплати до 10 тисяч гривень. Третє – хоча б в два рази зменшення тарифів для населення. В перспективі – в чотири рази.